Господиня Осінь, Наталя Остапенко. Господиня Осінь в лісі походжає. Хто як потрудився, у звірят питає. Захиталась гілочка і з'явилась білочка. Я запас роблю на зиму у надійну комірчину. Заховаю шишки і смачні горішки. Обізвався їжачок, сіра шубка з голочок. У останні теплі днини листям я встелив хатину, щоб до самої весни снились теплі жовті сни. Зайченятко виглядає і сміливо промовляє. Я про зиму пам'ятаю, кожушину поміняю. Щоб як скочу в білий сніг, вовк знайти мене не зміг. По стежині йде ведмедик, і несе він діжку меду. Я старався теж, як міг, збудував собі барліг. Бджоли меду ось дали, щоб солодкі сни були. І кластий вепр озвався, до зими я готувався, і під дубом у комору жолодів насипав гору. Але ситься ледащиця і не думає трудиться, по галяві походжає і тихесенько співає. Мене холод не лякає, бо в курник дорогу знаю, з півним потоваришую, якось та й перезимую.